У горах північної Осетії зазнав катастрофу літак Су 34 ВКС Росії. Екіпаж загинув. Літак упав під час планового навчально-тренувального польоту. У міноборони РФ підтвердили інформацію: попередня причина падіння. Технічна несправність раніше. Російські телеграм-канали писали, що місцеві жителі близько півночі бачили, як невідомий літальний апарат вдарився об скель в районі села Єрський Дзуарікау. У Баренцевому морі спалахнув російський протичовновий корабель адмірал Левченко. Речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук написав, що триває боротьба за живучість. Екіпаж корабля кілька сотень людей. Зацитую слова Плетенчука. Так буває, коли наддержава отримує санкції від України і не може самостійно обслуговувати двигуни, зроблені в Миколаєві. Десять років не вистачило для вирішення цієї проблеми. Одна з установок запалала. Зазначу адмірал Левченко, це російський есміниць. Що належить до складу Північного флоту Росії, він може нести ракетно-торпедні розтруб, які підходять для ураження як підводних, так і надводних цілей.